Доброго дня, підписчики та гості мого каналу. Я надумав зробити приспособлення для болгарки, яке буде втримувати болгарку за допомогою тисків. Так як я користуюся болгаркою часто, це приспособлення мені буде корисним. Я попередньо підготував деталі, які для цього потрібно. Знайшов я таку пластинку з диркою вже готову, вона якраз не підходить. Ставлю на місце, там де кріпиться ручка, і прикручую болтиком її. Фіксую її. З полоси вирізав кусочок такої детальки, яку вставляю сюди між кожухом і болгаркою, корпусом редуктора. І буду там зварювати. Цю деталь вже приварив і зачистив болгаркою. Вона виступає тут. Буду закручувати її на місце, на болгарку. Вона вже не дає провернутися. Тепер буду приварювати цю полосу. Таке рівно, під кутом, посередині, але під кутом, щоб можна було взяти болгарку в руки і включити, щоб її можна було включити. З'єднаю дві деталі разом, а тепер вирізав таких два кутники і буду давати їх з двох сторін, щоб усилити з'єднання. Заварив я тих два кутики, щоб усилити цю полосу, яка буде зажата в тисках. Обточив я зварку і буду прикріплювати на місце. Ось що в нас з того всього вийшло. Болгарку з тим приспособленням буду ставити в тиски. Як ви бачите, що зручно болгарку тримати і легко можна включити. Дякую всім, хто дивився це відео. Може, воно буде комусь корисне. До нових зустрічей.